Вітаю у студії Першого Подільського, і ми продовжуємо говорити про здобутки року. Сьогодні би хотілося розповісти про волонтерство та кіномистецтво і як воно поєднувалося в принципі. А розкаже нам про це Костянтин Дядковський, голова Хмельницької кінокомісії. Вітаю вас. Вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів і, керуючись нагодою, хочу привітатися з різдвяними святами і з наступаючим Новим роком. Сподіваюсь, що він всім нам перенесе перемогу та мир і змогу будувати своє світле майбутнє в нашій прекрасній країні. Ми також на це сподіваємося. І для початку хотіли би трішечки більше розповісти нашим глядачам про те, як от кіномистецтво, кінокомісія, чим займалися, чим працювали, що вдалося у 2023 році реалізувати. Чи вдалося реалізувати плану задуми? Ну, звичайно, всі плани задуми реалізувати, напевно, в цьому році не вдалося нікому, зважаючи на війну, яку веде наша країна. І переважно більшість часу ми займалися саме волонтерською діяльністю, тісно співпрацюючи з фондом захисти Хмельниччину. От. Але, окрім цього, розуміємо, що інформаційна наша війна також триває, і ми мусимо, незважаючи на відсутність фінансування з боку держави і важкість знаходження коштів, все ж таки ми намагаємось робити свій внесок саме в інформаційну нашу, так би мовити, повістку дня. То от який цей напрямок? З ким ви його будуєте? Хто є в команді? На початку війни, коли в минулому році, коли війна почалась, в Хмельницький приїхало дуже багато насправді кінематографістів з усієї України, з Києва переважно. Це для деяких був такий перевалочний пункт. Хтось поїхав далі на захід, хтось перечекав деякий час, повернувся до своїх домівок. От. А з деякими ми налагодили таку тісну співпрацю і перш за все ми почали знімати соціальні ролики для того, щоб підняти моральний дух і українців, і десь показати Заходу, які українці справжні. І це перетворилось на, ну, протягом певного періоду вже в таку мету. Ми хочемо донести світу, показати їм українців, справжніх українців, їх найкращі риси, для того, щоб люди більш нас зрозуміли. От наразі така трошки ситуація, переломлюється зараз думка про те, що відбувається в Україні, і вже не так нам хочуть допомагати. На жаль, наші новини також сприяють цьому, багато різних і корупційних, в тому числі, скандалів. Але в більшості своїй ми ж прекрасно розуміємо, що у нас набагато більше, ну, таких прям крутих людей. У нас дуже шикарні люди, дуже класна нація. І все в нас має бути добре, але для цього ми маємо бути згуртовані. Для цього ми от бачимо наш внесок саме в цьому, щоб показати єдність, що українці єдині, що вони такі самі люди, як люди, які живуть там в західних країнах. І на цю, і цю війну ми не запрошували, не очікували. Ми вимушені з нею жити. І так само ми сподіваємось достучатись емоційно до західного глядача з тим, щоб все-таки вони розуміли, з чим ми стикаємось, і вважали не те, що за, ну, важливим нам допомагати, а життєво необхідним для того, щоб вони мали змогу жити тим життям, що вони живуть зараз, вони мусять допомагати нам. Ну, така от думка. І такі плани у нас. На початку ви сказали про те, що було дуже багато людей, які приїздили до Хмельницького. Власне, можна трішки детальніше, з ким відбувалися ці колаборації і які вони були? Ну, на початку війни насправді більше 20 людей. Я не знаю, чи коректно буде називати всіх, де вони були і що вони робили, але хочу зазначити, що тоді така була створена група людей на базі саме цих
хлопців, дівчат, переважно хлопців. Ми їх поселили, забезпечили їх роботою, завдячуючи голові тодішньої адміністрації обласної Сергію Гамалію. І дуже багато хлопців працювали, створюючи цікавий контент і для України, і кілька тижнів працювали багато, створюючи контент для російськомовного, на російський Ютуб, коли ще він був, з тим, щоб протидіяти російській пропаганді. Потім ми його вже закрили, і ми переключили вже чисто на українського і закордонного глядача. І от. Досить відомі прізвища були. Наразі ми залишились, ми дуже тісно співпрацюємо з відомим режисером Василь Москаленко. Він відомий не тільки в Україні, він відомий і в Голлівуді, до речі, працював досить успішно. Я думаю, ще найближчим майбутнім, на протязі там місяця півтора, ми презентуємо перший документальний фільм. Вже не ролик, не 10-хвилинні роботи, а повноцінний документальний фільм, знятий у співпраці з ним. Це буде документальне кіно про хмельницький загін рятувальників, які виконували свої завдання в щойно деокупованому Херсоні. От тільки Херсон звільнили, от майже відразу з військовими зайшли наші хмельницькі ДСНСники. Понад місяць вони під обстрілами в дуже важких умовах рятували людей за відсутності техніку, яку там росіяни викрали, вивезли все в Херсоні, там не було практично нічого. А є вже відома конкретна дата? Можливо, ми проанонсуємо дата трішки? Дата прем'єри, я думаю, що вона буде відома десь за тиждень-два. От ми зараз ці узгоджуємо питання. Ми це зробимо в Хмельницькому, так як і думаю, що багато людей приїдуть подивитись на це. Я думаю, що це буде такий цікавий і корисний захід. Обов'язково вас запросимо. От, так як ми так вже з Хмельницького кінофестивалю першого повелось наша з вами співпраця. Дуже, я думаю, що і вам, і нам це і цікаво, і корисно. Вже ж. Ви також є волонтером фонду «Захисти Хмельниччину». Як тут, в цьому напрямку, вдалося працювати у 23-му, і які здобутки має на сьогоднішній день фонд? Ну, важко говорити про здобутки, тому що це дуже важко виміряти, як вимірюються саме здобутки волонтерської діяльності. Це перш за все допомога, і коли ти людям допомагаєш, і цивільним, і військовим, завжди хочеться зробити більше. І тому саме для мене важко здобутками назвати. Але чимало корисного дійсно зробили ми спільно з всіма громадянами небайдужими. Організовували дуже чимало зборів і для військових, переважно Хмельниччини. А в нас їх, як ви знаєте, також немало, включаючи там сили територіальної оборони, які в найгарячіших точках знаходяться. Ми збирали і на дрони, і на автомобілі. От. Крім того, ми постійно підтримуємо внутрішньо переміщених осіб, саме фонд «Захисти Хмельниччину». І є змога отримувати продуктові набори, одяг, засоби гігієни. Також дуже багато уваги приділяли саме дітям і переселеним. У нас були такі заходи, ми проводили разом з нашими зірками хмельницькими, які вже всеукраїнські зірки. Ми їздили по громадах, робили концерти для дітей. Це були задіяні дядя Жора, Леся Нікітюк, Саша Підан. Іткою командою ми їздили по районах, там дуже потужні були такі заходи. Ми бачили щасливі очі дітей. От. Також зірковий десант, ще окремий такий проєкт «Амбасадори дитинства». Вони проводять величезні заходи. В цьому році в Кам'янці-Подільському був понад 1000 дітей, також було присутні. Наша знімальна група там була, також бачили там штаби. Так, дуже гарний рівень. Я вважаю, що це також дуже важлива робота. От. Нічого, напевно, немає краще, ніж посмішка дитини, щира посмішка. Коли ти це бачиш, то
Особливо важливо це дарувати в умовах війни. І ми неодноразово їздимо і на фронт, і до цивільних, на деокупованих територіях. І про це ще ми поговоримо. Хотілося б більше такої експертної думки, дізнатися про те, які методи збору коштів на сьогоднішній день є ефективними, тому що ми бачимо різні скриньки, ми бачимо різні рахунки там в своїх соціальних мережах. Ми також бачимо продаж різної атрибутики, і військової, і інше. Тобто кожен намагається зібрати як може. Якщо проаналізувати роботу вашого фонду, які методи цього року були найефективнішими, на що люди найбільше відгукувалися? Ну, дивіться, по-перше, головний це не метод, це критерій, напевно, цього, це довіра. Якщо до тебе особисто чи до фонду, з яким ти співпрацюєш, є довіра, то відповідно набагато легше організовувати ці збори. Хоча ми в цьому році, не тільки ми, я впевнений, що всі фонди і всі зіткнулися з таким, що дуже важко вже організовувати великі збори, як це було ще минулого року. Ну, на це є і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Але завжди намагаємося щось таке цікаве придумати для того, щоб залучити якомога більше людей в цей процес. Так ми організовували і забіги, і збори, і автомобілі. Ми перші, до речі, поставили біля плази, то що стояв автомобіль з 36-го батальйону. З ним теж історія там. Я не розумію, чому вандалізм туди. Ну, це да, це трошки взагалі трошки не ні в ну, важко зрозуміти, як таке може відбутись, але була така подія, що вскрили скриньку і забрали кошти. І, на жаль, не знайшли, не покарали винних. Але я думаю, що карма нікуди не дінеться. І за це вони якусь відповідальність понесуть, ці люди, якщо так їх можна назвати. От. Аукціони, до речі, планується великий аукціон вже в січні наступного року. От. Ну, ми користуємося, напевно, ще тим, що спілкуємося з такими відомими хмельничанами, завдяки яким також можемо трошки розширити географію зборів чи розширити кількість людей, які будуть там про це знати. Це там дуже допомагає Саша Піддан нам в цьому. Ми постійно разом і на фронт їздимо, і будь-які збори він активно долучається, не стоїть осторонь. От. Ті ж самі кіномиці, поширення інформації, ті ж самі створення якихось соціальних роликів. Воно також сприяє донесенню інформації. Тут варто донести інформацію, щоб тобі довіряли. В принципі, все, ніякого іншого секрету тут немає. Звичайно, щось хочеться завжди придумати таке цікаве, але якщо людина відчуває потребу підтримувати, їй, напевно, не варто якісь додаткові заходи, методи, щось придумувати, чому вона має дати кошти. Війна на вулиці. Майже кожна родина в Україні, вона має когось на фронті, і вона звідти може отримувати найоб'єктивнішу інформацію, що там відбувається, наскільки тяжко там хлопцям. І не розуміти цього, я думаю, на другому році війни це просто неможливо. Тобто це питання відповідальності людини перед собою, перед суспільством, перед своїми рідними, близькими. Хоча і такі українці теж, що, на жаль, залишилися, не розуміють і не зважають на ті реалії, в яких ми нині живемо. Єдине, що я хочу сказати, я думаю, що це не тільки проблема українців. В будь-якій нації таке відбувається. Немає в світі такої нації, де всі 100% вони завжди думають однаково. Завжди є там переважна більшість. Але, на щастя, в нас більшість людей чудово розуміє, що відбувається, і прикладають всі свої зусилля, наближаючи нашу перемогу. Якщо говорити про фронт, з чим найперше зіштовхується волонтер, який потрапляє на прифронтові території, на лінію фронту, тому що допомоги військові потребують в усіх куточках? Перші враження і перші такі, можливо, емоції?
враження. Просто ти бачиш паралельний світ, так як ми регулярно їздимо, і ти бачиш просто два світа абсолютно різних. Ну, вже десь, умовно кажучи, Харків, там ще є якась, ну, там постійні обстріли, так само Харків, Херсон, але вже від'їжджаючи там 150-200 кілометрів, вже не так відчувається. Ще далі, ну, і ми бачимо, в нас, в принципі, взагалі не відчувається ці, слава Богу, ці жахіття війни. А потрапляючи туди, це ти як в якомусь апокаліптичному кіно, де, ну, ти не віриш своїм очам, що таке може бути. Я думаю, що до 24 лютого ми уявити собі не могли, що взагалі війна можлива в наш час. А яка війна саме, коли ти потрапляєш там, ну, не в епіцентр, скажімо, а от близько до епіцентру цих подій, ти просто настільки вражений цим всім, і, ну, досить важко це спокійно сприймати. І я хочу особисто від себе сказати, ну, і від тих друзів, з ким ми разом їздимо, військові, вони завжди наші військові, вони в гарному гуморі, коли ми зустрічаємось, вони ще нас там, скажімо так, підтримують, пошуткувати, ну, якби нормально. Але найбільше вражень, коли ти бачиш цивільних людей на цих територіях, особливо дітей. Чому? І, ну, це дуже якось, я не можу це почуття описати, коли, ну, історія, коли ми приїжджаємо до військових, там маленька дівчинка, років 8-9, і там дочь полка називають, вона постійно там біля наших хлопців щось, ну, не постійно, періодично з'являється, вони їй там якось допомагають. І їдемо, а ми привезли, нас поміж іншого були там ще засоби гігієни. І хлопці, в нас все є, давайте от відвеземо. Це родина, живе тут дівчина, в неї ще народився нещодавно братик малий. Ну, звичайно, ми сідаємо, їдемо, приїжджаємо до них в село. Там, щоб ви розуміли, ну, майже пусте, але кілька людей, ну, ми поїхали, не знаю, з яких причин. Або нема куди. Мені це теж не зрозуміло, чому люди не їдуть, це дуже великий ризик. І коли приїжджаємо, там, вона каже, мені нічого не треба, в мене братику, якщо можна, там, якісь, ну, дитячі харчування. Такі. Ми привезли, у нас там памперси були, ще щось. І дивишся, і просто сльози самі по собі якось котяться. І, а що ти хочеш на який подарунок? От, що би ти хотіла? А вона каже, я хочу планшети, щоб закінчилась війна до бажання у дитини. І бачиш, яких в цих умовах вони живуть, і просто, ну, я не знаю, яким треба обладати характером чи там силою волі для того, щоб просто стримати сльози там. Ну, найважче це, коли ти бачиш цивільних, які там знаходяться от в зоні ведення бойових дій. Мабуть, так. Хоча, а хотілося б ще трішечки про саме гумор військових. Тому що ходять вже такі легенди між там знайомими про те, що вони настільки от люблять Україну, що їм не, що вони з легкістю відносяться до того, що відбувається саме з ними в той момент і от на лінії фронту. І от вони можуть більше навіть от жартувати про це, тому що ми все ж таки стримуємося, ми не можемо в якийсь момент там десь боїмося зацепити якусь таку тему, а вони дуже легко говорять про те, що нам болить. Ну, вони кожного дня живуть з цим, стикаються, вони кожного дня ризикують своїм життям, але це люди зі сталі дійсно, і, ну, просто пишаюсь, в мене просто немає інших слів, як спілкуванням, знайомством з цими людьми. Ну, я багато можу назвати це. Ну, от ми постійно до кого їздимо, в нас там вже тим вироблений там більш-менш такий маршрут. Це ми до наших, є такий 36-й окремий стрілецький батальйон, потім 3-я танкова бригада, наша залізна бригада, 86-й батальйон ТРО, ну, легендарний 8-й полк. Тобто, потрапляючи туди, ти просто бачиш людей, які кожного дня вони на межі життя і смерті, але вони так
легко, просто про все це говорять, вони тебе підтримують. І ми от завжди їдемо, і ми говоримо, блін, ми заряджаємось там. І коли вже там не був якийсь час там, все, вже треба туди їхати, тому що це як, знаєте, як підзарядити батарею в телефоні. І ці такі зустрічі, вони необхідні. Вони необхідні і їм, і нам. Ну, от саме я можу сказати про нашу команду, про тих людей, з ким ми їздимо на фронт. Навіть хлопці, ну ми ж їдемо, завжди щось треба привезти корисне. І там дзвонять, коли ви там приїдете, щось у вас там не було. Кажу, ну зараз щось там позбираємо. Ні, та нам нічого не треба, просто треба поспілкуватись, тому що ну, нам треба живе спілкування з людьми, які щось там знають, що взагалі відбувається, бо в нас тут які, ну, в нас дуже обмежена інформація, в плані в нас війна, ми знаємо, там, що нам потрібно, які бойові задачі виконувати. Ми приїжджаємо, поспілкувались там десь день-два і набралися якогось емоційного заряду і хлопці від нас, і ми від них. І от виїжджаючи завжди такі емоції отримуєш від цього, що хочеться ще відтуди не виїхав, а вже хочеться десь знову. Ну, хочеться якомога більше підтримувати хлопців. Дякую вам за сьогоднішні емоції і за те, що ви нам розповіли про те, як волонтерили, про те, як відбувалося в нас напрямок кіноіндустрії на Хмельниччині. Я про кіно думаю, ми ще поговоримо більш детально. От ми закінчимо роботу над фільмом і обов'язково запросимо вас і на прем'єру, і перед прем'єрою. Познайомимо вас з режисером, я думаю, вам буде цікаво з ним поспілкуватись. Дуже дякуємо за розмову. А вам хотілося б нагадати про те, що не забувайте волонтерити, не забувайте про наших військових. Також можна в соцмережах знайти фонд «Захисти Хмельниччину» і задонатити, чим наблизити нашу перемогу. Дякую, що були з нами. На все добре.